Українська столиця з енергоефективності, прикарпатське містечко Долина. Тут за 12 років утеплили 30% житлового фонду, модернізували та перевели на альтернативні джерела майже всі бюджетні установи. Нині місто отримало європейський сертифікат енергоефективного менеджменту. І це приклад для кожної громади. Бо енергоресурси дорожчують, глобальне потепління наступає, і що швидше кожне місто стане на шлях енергоефективності, то краще. Гречений суп, вареники з м'ясом. Термомодернізацію садочка «Зірочка», що у прикарпатському містечку Долина, почали зі старих кухонних плит. Вони буквально зжирали дорогі кіловати. Приміщення було вкрай занедбане, не було ні спалень, ні гарячої води, дах протікав, всередині взимку було максимум 14 градусів. Нині усе це в минулому. Енергозберігаючі вікна, повністю провели капітальний ремонт в групах. У нас зараз красиві дерев'яні лаковані підлоги, нові стелі, дах був такий перекошений. Ну, зірочка в загальному переродилася. Сонячні панелі на дахах шкіл, геліоколектори для підігріву води на дахах дитячих садочків, лікарні та будинку культури. Майже усі бюджетні установи в долині модернізували. В залежності там від будинків, залежно від установ, від 25% до 50% дозволило зекономити коштів. Красиві дерев'яні двері в мене. Якісна плитка, коване поруччя. Це один із під'їздів старої п'ятиповерхової панельки. Ще 6 років тому тут утеплили фасад і цоколь. Відремонтували дах. 30% робіт оплатили люди, 70% – міська рада. Зібрати 150 тисяч гривень було непросто, та нині мешканці будинку на обігріві квартири економлять 30% тепла. Саме основне було за кошти, за фінансування. Стали всі казати, мені то не треба, я плачу квартплату. Переконати людей, що вони можуть змінити свій побут та ще й економити в майбутньому – ось найбільша проблема, визнає Володимир. У кожному дворі ми провели зустріч і показали людям, подивіться, як виглядає ваш будинок. Він світиться вночі червоним, як новорічна ялинка. Ваші рахунки за газ, подивіться, які. 12 років тому Володимир у міську раду прийшов на посаду енергоменеджера. Того ж року Долина вступила в Асоціацію енергоефективні міста України, а згодом долучилася до загальноєвропейської угоди. В енергоефективність міста вклали 5 мільйонів євро. Почали залучати трошки кошти місцевого бюджету, потім з'явилися перші невеличкі гранти, потім з'явилися масштабні проекти, один з яких це є найбільший проект, це і утеплення 30% багатоквартирного житлового фонду. Заощадити можна тільки те, що ти виміряєш. У долині енергомоніторинг проводять 12 років поспіль. Щодня показники споживання газу, електроенергії та води сотні бюджетних установ вносять у спеціальну систему. Бо непомірні витрати вчать енергоефективності. Долина – місто нафтовиків. І сьогодні тут працюють над реалізацією фінського проєкту. Зі старих свердловин використовуватимуть енергію тепла на обігрів комунальних споруд. Олександр Макушак, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV».